Witajcie, witajcie, kochani moi, lubi przyjacieli. Serdecznie zapraszam was na mój kanał. Mukbang Maria Usiej, kochani moi, serdecznie zapraszam. A tak jeszcze pokażę wam, kochaniutki, co my tutaj mamy. Pięknego. I tutaj, pomachaj, Bartuś, jemy swój obiadek. Такий блискавичний, кохані мої. Український такий барщик, але в версії такий хінський. Макарони з хлібусем, з підутки. По 3 кромки хлібуся мами так же. Ну, смачного для Барка і для всіх. Хто є дійсний обядик з нами в тих хвилі? Пані, подивись, український барщик, але в версії хінській. Ну так, так, так. А це? Мами дійсно хмурний день, над можем ще не били, тільки тут і центр міста, кохані мої, там піца, косметичний кабінет, перед вулиця. А світі часами. Ні, не задужу дав вам води. Як і добре. Батьки зробила. Батьки так і зробила. Цукер купили ми. Німецький в нет. В Лідлі, кохані мої, є ще цукру нема, нема, нема. З вами кепські. Я теж їм, кохані. Хінський, але хінський, як хінський, але добре. Ну добре, то я вже забруднила все. Як завжди. Плюс твою... Мамуся блузечку дала, я вже забруднилася. Хлепнело мені, ну бо зависоко маю, а чи мам телефон. Кохані мої, ми будемо ядли, життя вам те смачного, мілого дня, мілої праці, хто працює. Салузки для всіх і для кожного. До побачення, кохані.